Сьогодні одна з одеських міських лікарень отримала два наркозно-дихательних апарати. Це дуже важлива підтримка нашого міста, наших лікарень, наших мешканців. Дякуємо всіх причетних. Це, по-перше, це народу Нідерландів, всій громаді Нідерландів. Це благодійному фонду «Кишеня», це Київському фонду «Лева». Дякуємо за підтримку. Разом до перемоги. Хочу подякувати всім містянам, громадянам Нідерландів, які в таку важку хвилину для України підтримують українців і передають гуманітарну допомогу від мера міста Одеси, від всіх лікарів. Хочу подякувати за те обладнання, за матраци, котрі передали нашій лікарні. Також я хочу подякувати Київському фонду «Лева», «Делів Київ», благодійному фонду за підтримку нашої країни. We would like to express our gratitude and big thanks for your help for our hospital and all people of Netherlands and Stitching Low Kyiv Company and благодарю вам Кишеня for your help. Thanks to your equipment, our hospital gets medical aid for all kinds of patients, including victims for aggression of Russian Federation on Ukraine. Thank you very much.